В Дніпропетровській області реалізується проект Міністерства охорони здоров'я України та Бюро Всесвітньої організації охорони здоров'я з профілактики неінфекційних хвороб. Саме ці захворювання майже до 70% випадків стають причиною смерті українців. І найефективніша боротьба із цими хворобами – це профілактика, кажуть медики. В течение двух дней обучаем работников первичного звена, именно работников, это и врачи, и медсестры, методикам профилактики сердечно-сосудистых заболеваний и сахарного диабета. То есть те заболевания, которые как раз-таки и друг друга дополняют в смысле смертности, осложнений течения и являются одними из самых актуальных для наших сограждан. Наш тренинг має теоретичну частину і практичну. І в практичній частині вони працюють і в парах, і в групах, і 6, і 4 чоловіка. Тому вони дуже активно працюють, задають питання, вони розкриваються, відпрацьовують всі методики, тому що ми спочатку ми даємо їм теоретичні знання, а потім практично вони вже відпрацьовують це на протязі дня. За рік дії проекту на Дніпропетровщині пройшли тренінги понад 800 медичних працівників. У міському центрі здоров'я навчаються та систематизують раніше отримані знання і криворізькі медики. Нової інформації дуже багато, особливо у медицині. І іноді ті речі, які є простими, які ти пам'ятаєш, але під тиском цієї нової інформації ти можеш щось забувати. І тут нагадують такі прості речі, які є важливими дуже. Юлія Стахальська, Микита Бабенко. Цей день.